ЗСУ успішно йдуть вперед на півдні України. Там наші воїни прорвали першу і найбільш складну лінію захисту окупантів. Можна совершенно точно констатувати, що це наступлення почалося. Це не ми сказали, а генерал Олександр Тарнавський, командувач контрнаступу українських військ на півдні України. Цю сенсаційну заяву він зробив в інтерв'ю виданню «Гардіан». Путін і його пропаганда в буквальному шоці. Справа в тому, що окупанти вважали, що ЗСУ не зможе пройти цю лінію захисту. Вони готували її близько року, але вона не вистояла. Вопрос тільки був в тому, коли це произойде. На черзі друга лінія захисту, яка значно слабша за першу. Тарнавський заявив, цитую, «У центрі наступу ми завершуємо знищення ворожих підрозділів, які прикривають відхід російських військ за їхню другу лінію оборони». Точні локації бойових зіткнень ніхто не озвучує, але напередодні Інститут вивчення війни написав публікацію про те, що Україна має суттєві успіхи в Запорізькій області, а щоб стримати контрнаступ, окупанти підпалюють мінні поля, але і це їх не рятує, а лише відтягує тотальне фіаско. Різко переключитися з однієї теми на іншу. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте, далі буде. У Балтійському морі тисячі військових НАТО тренуватимуться відбивати атаки Російської Федерації. Фактично, в такому ключі навчання НАТО відбуватимуться вперше. У масштабних тренуваннях візьмуть участь близько 30 кораблів і понад 3 тисячі західних військовослужбовців. Про це з посиланням на головнокомандувача ВМС Німеччини пише видання Reuters. Ось що заявив німецький віце-адмірал Ян-Крістіан Как. Цитую. «Ми посилаємо Росії чіткий меседж – бути обережними. З нами це не пройде. Надійне стримування має включати здатність атакувати». Кінець цитати. У двотижневих навчаннях Northern Coast, які стартують 9 вересня, візьмуть участь війська з усіх країн НАТО на Балтійському морі, а також Швеція, яка вже скоро стане членом НАТО. Долучаться і Сполучені Штати, Канада, Нідерланди, Бельгія та Франція. Під час тренування військові відпрацьовуватимуть десантні операції та удари з моря по суші. Від Сполучених Штатів у навчаннях братиме участь транспортний корабель «Меса Верде» довжиною понад 200 метрів. Він призначений для висадки близько 800 морських піхотинців під час десантної атаки. Морські шляхи через Балтійське море стратегічно важливі для НАТО, підкреслив головнокомандувач ВМС Німеччини. Цитую. Фінляндія та країни Балтії майже на 100% залежать від морських шляхів постачання через Балтійське море. Якщо Сувальський коридор заблокувати, а це можна зробити легко, оскільки є лише дві дороги і одна залізнична лінія, тоді нам залишаються лише морські шляхи. І саме через них нам доведеться пробиратися, зазначив Как. Під час цих навчань найбільший флот на Балтійському морі, німецький, керуватиме процесом зі свого нового морського штабу в Ростоку, який щойно досяг оперативної готовності. Його, ймовірно, використовуватиме для керування у випадку агресії в Балтійському регіоні і командування НАТО. Ці навчання мають розпочатися 9 вересня. Та вже сьогодні у Ризі стартують і навчання НАТО «Steadfast» з планування операцій. Про це пише латвійське видання «Делфі». У них візьмуть участь вищі та старші офіцери країн-членів НАТО і Швеції, щоб удосконалити їхні навички до планування та проведення спільних операцій. Спершу працюватимуть над удосконаленням організації персоналу. Далі відпрацьовуватимуть оперативне планування серед командирів вищої ланки. Під прицілом автоматів окупанти проводять псевдовибори до місцевих рад на тимчасово окупованих територіях Запорізької області.
Дорогие друзья, у нас завершился третий день досрочного голосования. Сегодня у нас работала 121 участковая избирательная комиссия в 13 муниципальных образованиях. Как и предыдущие два дня, работа прошла у нас слаженно, тихо, спокойно. Члены участковых избирательных комиссий совершали по домовой обход избирателей. Так же, как и вчера и позавчера, с удовольствием жители Запорожской области встречали наших членов участковых избирательных комиссий. Даже вот прослеживается такая тенденция, что те, кто вчера еще думали идти голосовать, не идти, сегодня опять же обращались к нашим участковым комиссиям. Виборців окупанта збирали по домівках разом із бойовиками. Погрожуючи позбавити життя, росіяни змушували людей йти на вибори. Як звітують загарбники, явка на даний момент 11,2%. Меня зовут Мирослава, и я здесь специально для ЗАТВ. Идет уже третий день досрочного голосования, и мы с членами участковой избирательной комиссии посетили 3 населенных пункта Запорожской области. Это Новоконстантиновка, Чкалово и Мироновка. Звісно, всі ці маніпуляції незаконні. І за них Росія, як і за всі інші свої злочини, повинна відповісти. Українці в окупації не просто чекають свого звільнення Збройними силами України, а й самі наближають перемогу України, вбиваючи ворогів в тилу. Цього разу, очевидно, наші партизани плідно попрацювали в окупованому Маріуполі. Тіла 5 російських військових знайшли на одному з пляжів міста. Про це пишуть кремлівські телеграм-канали. Припускають, що їхніх ваньок спочатку напоїли алкоголем до несвідомого стану, а вже потім втопили в морі. Пропагандисти ниють, що загарбників вбили невідомі. І про те, що їхніх вояк було навмисно втоплено, мовляв, свідчить те, що на тілах 3 знайшли сліди боротьби. Інші 2 навіть не пручалися. Цитую, їх явно вбили. Спочатку напоїли алкоголем практично до несвідомого стану, потім втопили в морі. Після цього злочинці витягли тіла на пляж і поклали їх в ряд. Дуже схоже на акцію залякування. Кінець цитати. Важливо, що вбиті окупанти не були пограбовані. Зникла лише їхня зброя, а гроші та інші цінні речі залишилися на місці. Останнє говорить тільки про те, що українські партизани і диверсанти готуються бити загарбників і далі. Тож незабаром будуть і інші чудові новини з партизанського фронту. Хворий Володимир Путін не витримає подорожі за кордон. Приймати двійника турки категорично відмовилися. Отже, президент Турції Ердоган їде у Росію сам. 4 вересня він буде говорити з Путіним у Сочі. Про що? В першу чергу про відновлення зернової угоди. Президент Ердоган до цього часу проводив інтенсивну дипломатію, аби допомогти запобігти глобальній продовольчій кризі, кажуть в турецькому МІДі. Але пояснення простіше. Турція виступає посередником з продажу мільйонів тонн українського зерна. І непогано на цьому заробляє. А ще через Туреччину тече у Росію багатомільярдний потік підсанкційних товарів. Завдяки цьому РФ переносить західні санкції набагато легше, ніж цього очікувала світова спільнота. Ердоган теж залежить від Росії. Минулого року Москва стала найбільшим для Туреччини експортером за вартістю, випередивши Китай. Звісно, мова йде не про верстати та обладнання, а про єдине, що Росія може запропонувати на експорт – нафту, газ та вугілля за зниженими цінами, тому що від них відмовився Захід. Ще кажуть, що Ердоган хоче говорити про звільнення українських полонених, в першу чергу кримських татар. Але тут перспективи не обнадійливі. Москву дуже образило, що Анкара відпустила до України бранців Азову. Коротше, двом авторитарним лідерам є про що поговорити. Хоча хто кого тримає за бороду, ясно усім. Далі буде. Україна домовляється із країнами ЄС про повернення топ-корупціонерів-втікачів. Так, міністр юстиції України Денис Малюська повідомив, що Міністерство юстиції працює над поверненням в Україну корупціонерів, які втекли в європейські країни. Насамперед, намагатимуться повернути топ-корупціонерів.
В країнах Європи, в яких у більшості перебувають наші топ-злочинці, їхні суди дуже дбайливо ставляться до питань екстрадиції. Зокрема, у зв'язку із тим, що у нас війна триває. І їхні адвокати, безумовно, чиновники, колишні або топ-корупціонери, отримують хороших адвокатів. Наголошують на тому, що передавати в Україну таких персонажів буде вкрай небезпечно. Тому в більшості випадків наші закордонні партнери відмовляють поки що в екстрадиції. Але це явище, принаймні, щодо топ-корупціонерів, вважаємо, що тимчасове, сказав Малюська. При цьому міністр зазначив, що умовно завтра у величезному масштабі цього не буде. Спочатку підуть ті, хто вкрав найбільше, їх спробують дістати в першу чергу, а середня риба та інші персонажі будуть пізніше, додав Малюська. Після того, як адаптують, налаштують нашу систему прийому екстрадованих громадян під час війни, безумовно, показники покращаться. Ось такі новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. Мінус 1,2 мільярди за серпень. Рівно стільки, за підрахунками експертів, ЗСУ знищили ворожої техніки за останній місяць літа. Так, країна-агресор втратила кілька бомбардувальників, військово-транспортних літаків та іншої дорогої техніки. Яке відчуття? Відчуття, розумієш, що прикриваєш дуже багато людей і ні одного дитину. Також наші захисники минулого місяця атакували 3 російські авіабази та 2 місця дислокації систем ППО. Саме тоді терористи, окрім перерахованого раніше, і втратили ще зенітно-ракетний комплекс та радіолокаційну станцію. Також наші захисники минулого місяця атакували 3 російські авіабази та 2 місця дислокації систем ППО. Саме тоді терористи, окрім перерахованого раніше, і втратили ще зенітно-ракетний комплекс та радіолокаційну станцію. А невдовзі ці показники можуть значно збільшитися, адже невдовзі США надішлють в Україну перші снаряди зі збідненим ураном. Уран має таку властивість, що при температурі більше 300 градусів він ще і загорає. Тобто ці осколки ще і починають горіти. Ці бронебойні боєприпаси відправлять до нас уперше, а ще раніше у новому пакеті військової допомоги від США прибудуть танки «Абрамс», власне, з яких ці снаряди і будуть використовуватися. Тож стежимо за цими подіями разом та не забуваємо рахувати втрати ворога. Україна сьогодні, робимо найактуальніші новини для вас. Росіяни здійснили масовану атаку безпілотниками по Одещині. У ніч на 3 вересня російські окупанти здійснили кілька хвиль атак ударними БПЛА «Шахет-136-131» з південного та південно-східного напрямку. Загалом 25 ударних дронів атакували південні райони Одещини. 22 з них були знищені силами повітряної оборони. Слава Україні! 3 години 42 хвилини лунав сигнал повітряної тривоги на півдні нашої держави. Зокрема, на Одещині, саме південь нашого регіону, ворог намагався атакувати з допомогою дронів-камікадзе «Шахеди». Нагадаю, що напередодні наші військові, представники підрозділу повітряного командування «Південь», знищили розвідувальний дрон «Мухаджер-6». Постраждала цивільна інфраструктура Подунав'я на Одещині. На жаль, є влучання в припортову інфраструктуру, внаслідок чого виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Йдеться у повідомленні Сил оборони Півдня. Наявність цього розвідувального дрона у небі свідчить про те, що ворог може готуватися до атаки саме шахедами. Що, власне, вночі і відбулося. Південь Одещини, саме цей пункт, ця локація, стала головною ціллю для російських дронів, для ірано-російських дронів. Попередньо відомо, що 2 людини постраждали від атаки росіян. Їм надали медичну допомогу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас. Топ новина дня. ЗСУ можуть вражати цілі в Росії на відстані 1500 кілометрів. Надули. Просто нагло обманули. Це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, це результат 2 власних проєктів України – ракетної та програми з використання дронів.
горят два самолета на нашем аэропорту в Псковском. Атака, говорят, дрона. 021, 021. Правда, нет, неизвестно. 021, привет. Находимся внутри борта. Ищем очаг, пока ничего не наблюдаем. Дроны задумления, как понял. Вас понял. Ми дуже раділи далекобійним ракетам, які могли бити росіян на відстані 700 кілометрів. Днями відео з їхнім запуском також опублікував Данілов. А тут виходить дальність вдвічі більша. Щоправда, запусків цих ракет ще поки що ніхто не показував. Інформацію про цю далекобійну зброю і безпілотники, і ракети напередодні підтвердив представник української військової розвідки Андрій Юсов. Він заявив, що окупанти не будуть мати спокою на відстані і тисячі кілометрів. Це абсолютно очевидна річ. Офіційні особи України підкреслюють, що ця зброя буде використана виключно проти військових цілей Росії – чекаємо на нові ураження. А ви підпишіться на наш YouTube-канал «Україна сьогодні», щоб не пропустити найцікавіше. Далі буде!